Вітаю на годиннику 19:00. Ви дивитесь новини, і сьогодні ми розповідаємо про вибори до об'єднаних територіальних громад на Львівщині. У студії працює Сергій Барашевський. На Львівщині тривають вибори до 5 об'єднаних територіальних громад. Працюють 64 виборчі дільниці. За словами радника Львівської обласної державної адміністрації з питань децентралізації Віталія Корецького, на Львівщині станом на 16:00 середня явка на виборах голів об'єднаних територіальних громад 37,2%. Найнижча явка у Зимній Воді 27,62%. Найбільша явка в Лопатині 44,37%. За інформацією на 18 годину порушення були зафіксовані на виборах в Бібрській об'єднаній територіальній громаді, де неналежним чином опломбовані виборчі скриньки. А в Лопатині, де член виборчої комісії два рази проголосував на одній дільниці. В Меденичах людина голосувала за одного з кандидатів на голову безпосередньо на виборчій дільниці. Загалом на Львівщині вже утворено 40 об'єднаних територіальних громад. За результатами сьогоднішніх виборів, нагадаю, мають утворити ще 5. Детальнішу інформацію дивіться далі. У Львівській області вибори відбудуться у 5 ОТГ. Меденицький ОТГ – Дрогобицький район. Лопатинський ОТГ – Радехівський район. Радехівський ОТГ – Радехівський район. Бібрський ОТГ – Перемишлянський район. Зимноводівський ОТГ – Пустомитівський район. Депутатський корпус кожного із вказаних представницьких органів становитиме по 26 осіб. Загалом в області зареєстрували 1040 кандидатів у депутати і 31 кандидат на посади міських, селищних і сільських голів. З 1071 претендента на ці виборні посади виборцям треба буде обрати 135 осіб. Загалом по Україні вибори відбуваються до 78 об'єднаних громад, 9 міських, 16 селищних та 53 сільських. Вибори до об'єднаних територіальних громад відбудуться у 13 областях. Найменше в Дніпропетровській, там голосуватиме одна територіальна громада, найбільше в Черкаській, там призначатимуть голів 27 ОТГ. Усього вибори відбудуться до 78 об'єднаних громад, 9 міських, 16 селищних, 53 сільських. За підрахунками Центру виборчкому, право на волевиявлення матимуть 453 тисячі виборців. 622 виборчі дільниці у всіх 13 областях працюватимуть з 8 ранку до 8 вечора. До 28 грудня мають оголосити переможців одномандатних виборчих округів, а також сільських, селищних та міських голів. І до 2 січня 2019 року переможців багатомандатних виборчих округів. Більше 20 мільйонів – стільки грошей із державного бюджету передбачено на проведення цих виборів. Не відбудуться вибори до ОТГ у 10 областях. Там, де діє воєнний стан, дата нових залежить від того, чи скасує 26 грудня Верховна Рада воєнний стан. Перші ОТГ почали створювати 2015-го, тоді запустили реформу децентралізації. ОТГ утворюється через об'єднання кількох сусідніх сіл, селищ чи міст. Відповідно, вони мають спільний бюджет, там залишається 100% єдиного податку. Якщо ж громаді цих грошей не вистачає, із державного бюджету їм надходить допомога у формі субвенцій. Створення об'єднаних територіальних громад, як і вибори у них, явище порівняно нове для України та Львівщини, зокрема. Перші громади в Україні почали створювати у 2015 році, тому місцеві вибори, підготовка до них, сам процес проведення та результати цікавлять насамперед місцевих мешканців та експертів у галузі виборчого права. Так, напередодні виборів одним із найбільших ризиків у їхньому проведенні в Львівському центрі розвитку місцевого самоврядування називають низьку явку на виборчих дільницях. Один з основних ризиків, який ми вбачаємо як центр розвитку місцевого самоврядування, це байдужість людей. Тобто дуже важливо в процесі місцевих виборів для того, щоб люди зрозуміли, що це вибори, результат яких залежить від кожної людини,
Тому що насправді, незважаючи на те, що громади досить великі, тобто практично всі вони мають населення більше 10 тисяч, тобто там є не 200 і не 300 виборців, там є більше виборців, але в той же час ми розуміємо, що люди у нас з кожним роком все менше і менше ходять на вибори. Для правознавців такі вибори – це можливість на практиці побачити, які нові проблеми виникають під час виборчого процесу, говорить правознавець Юрій Танасійчук. Звісно, що інтерес осіб, які займаються виборчим правом, які досліджують, моніторять, як це право застосовується в Україні, очевидно, що є, оскільки самі вибори в громадах, вони є важливим з точки зору набуття практики, реалізації виборчих процесів, чистоти виборчих процесів в цілому, не тільки в межах президентських кампаній чи парламентських кампаній. І тому, звичайно, що увага до них є особливою. В той же час, за словами Віталія Корецького, радника голови Львівської обласної державної адміністрації з питань децентралізації, спостерігати за проведенням цих виборів на Львівщині не зголошувались чисельні громадські організації. Так, Всеукраїнська громадська організація «Громадянська мережа «Опора», як одна з основних неурядових та позапартійних всеукраїнських організацій, що проводять спостереження у сфері виборів, сьогодні на Львівщині не моніторить їхнє проведення. Згідно закону, спостерігають представники партії, представники голів, спостерігачі, вірніше, голів, кандидатів на голову об'єднаних територіальних громад. Я якогось особливого інтересу з боку громадських організацій не спостерігав, тому наразі великого інтересу з боку громадських організацій Львівщини я не бачу. Ірина Мочульська, Ірина Ферен, Роман Гнатишин, ЮА Львів. Вибори на дільницях у Біберці, що на Львівщині, в першій половині дня відбулися без порушень. 18 грудня з'явилася інформація, що під час підготовки до виборів у цій об'єднаній територіальній громаді зафіксували втручання у комп'ютерну мережу виборчої комісії. Як відбувалися вибори сьогодні, дивіться у нашому сюжеті. У місті Біберка дві виборчі дільниці. Одна в приміщенні Народного дому, інша тут, в будівлі садочку. Відкрили дільницю о 8 ранку. Станом на 12 годину тут проголосувало майже 13% виборців. Загальна кількість виборців у нас 1611, і тих на виїзді, що на СП, 28. На даний час проголосували приблизно до 200 чоловік. Проблем не було. Дякуємо міській раді, нам дуже все допомогли, що ми звернулися, нам нічого не відмовили. У всьому допомагали. І наразі ніхто нам не заважає. Все спокійно. За процесом виборів на дільниці стежать 15 спостерігачів. Люди по хвіловику приходять без окулярів. Єдине, що я просить прохання, щоб сторонній спостерігач поміг йому просто показати деякі клітинки. Такі два випадки було. А в загальному все в порядку на даний момент. Всі люди приходять і представляють паспорт. Ми спостерігаємо, звертаємо увагу. Люди, які приходять, всі представляють паспорт. Людина прийшла з ID-карточкою, її відмовили, тому що вона не мала витягу. Витяг, паперовий витяг, який підтверджує, де людина проживає. На даний момент порушення не зафіксовано, скарг ніяких немає. Все йде чесно. Підготовка до виборів на рівні. На посаду голови Біберської об'єднаної територіальної громади претендує 7 людей. До складу громади входить місто Біберка та 26 сіл. Раніше ми їздили в район, добивалися, там людей не знали. А зараз з Біберки, значить, є люди вже відомі, до яких можна звернутися, щоб допомогти. Можуть нам та же чи ні. І воно багато буде краще. Буде розуміти якась співпраця. Дуже цікавилася. Звичайно, важливо висловити свою думку, свою громадську позицію для того, щоб ми ж формуємо своє майбутнє, і відповідно це наш обов'язок прийти проголосувати. Звичайно, цікавилось, тому що вирішується фактично доля Біберки, і нам не байдуже, хто буде, і хто вийде, і хто буде керувати тут, та в Біберці зараз. Тим більше зараз така велика громада, і великі кошти, великі надходження будуть в ОТГ, і тому нам важливо. За декілька днів до виборів під час підготовки в Біберській територіальній громаді зафіксували порушення. В Біберці спостерігалось втручання в комп'ютерну техніку територіальної виборчої комісії. Комп'ютер був наданий міською радою, відповідно, співробітники міської ради мали повний доступ, тому що фахівці виявили дуже багато програм, які дозволяють дистанційно заходити на жорсткий диск цього комп'ютера і, відповідно, мати змогу або редагувати, або в незаконний спосіб втручатись в діяльність.
Зараз цей факт розслідують правоохоронці. Олена Данило, Володимир Стадник, ЮА Львів. Два роки тому Жовтанецької об'єднаної територіальної громади, що неподалік Львова, навіть у перспективному плані не було. Створення нової ОТГ ініціювали самі ж сільради і таки отримали дозвіл на об'єднання. Тепер це одна із найбільших ОТГ. Вона може бути прикладом того, як потрібно працювати та показує, які є перспективи в об'єднаних територіальних громадах. Адміністративний центр громади село Жовтанці за 20 хвилин їзди від Львова. Новий асфальт, велика церква і сільрада. Голова громади Ярослав Деркач показує відремонтоване приміщення. Він був один із трьох сільських голів, які у 2016 році зініціювали створення зовсім нової, жодними планами непередбаченої ОТГ. Люди не знали, що це таке. Як могли, на пальцях ми людям пояснювали, розповідали, чи воно буде краще. Люди до кінця все одно не вірили, але прийняли таке при обговоренні, люди приймали рішення йти на об'єднання. 12 сіл і понад 9 тисяч мешканців. Зараз Жовтанецька ОТГ – одна із найбільших на Львівщині. Сумарний бюджет трьох сільрад до об'єднання становив 4 мільйони гривень. Тепер ця цифра зросла у 15 разів. Частина податків та зборів залишаються на місці. Це гордість громади, опорна школа. Сюди доїжджають діти з усіх сіл ОТГ і навіть тих, що до громади не увійшли. У нас повністю облаштовані сучасним обладнанням і устаткуванням різноманітні кабінети. Кабінет фізики, хімії, біології. У нас є два комп'ютерних класи, кабінет математики, захисту вітчизни. Також на базі школи організована велика кількість гуртків. Ініціаторами змін у школі стають самі ж учні. Виходили і випросили у сільради ось цей тренажерний зал. Переконали зробити куточок із книжками для буккросингу і пояснювали місцевим підприємцям, чому треба допомогти обладнати лінгафонний кабінет. Тепер усі учні з першого класу починаючи будуть вчити тут англійську, німецьку та польську. Освіта – головна стаття видатків бюджету ОТГ. У наступному році для утримання опорної школи, двох її філіалів, дитсадка та автобусів школяриків, які громада теж купила за власні гроші, піде майже третина бюджету – 20 мільйонів гривень. Ще у громади медична амбулаторія та фельдшерсько-акушерські пункти, народні доми майже в кожному селі і власна пожежна команда. Ми маємо буквально за 20 хвилин дістатися на найдальшу точку, яку ми обслуговували. Сільська рада відмовилася від послуг райдержадміністрації, створила свій власний соціальний відділ. Тепер з бюджету громади виплачує допомогу на лікування у скрутних ситуаціях. Від 1 до 50 тисяч гривень. Щоб на усе заробити, планують використовувати власний ресурс – землю. Її інвентаризували і потрохи виставляють на торги. Ольга Крупник, ЮА Львів. І вже менше ніж за годину, о 20:00, виборчі дільниці закриють і почнуть підраховувати голоси. Більше про результати голосування ми розповімо завтра у випуску новин о 19:00. Я ж нагадаю, що важливу для вас інформацію ви можете повідомляти за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на сайті львів.тв. Ми побачимося з вами завтра о 19:00. Я ж вам бажаю гарного вечора.